Ну і до Києва з візитом прибув заступник держсекретаря США з питань управління та ресурсів Річард Вермой. На київському вокзалі його зустріла пані посол США в Україні Бріджит Брінк. За її словами, Вермой прибув, щоб обговорити підтримку США у відновленні економіки України. Також разом з ним приїхали представники приватного сектору компаній ООН Джейкобс та Дей Цімерман.